Що ж, ми знову раді вітати вас у нашій студії. Максим, ти знаєш, одразу до тебе запитання. От ти б міг поміняти роботу ведучого на якусь таку серйозну професію, де тобі потрібно вирішувати справи і конфліктні ситуації людей? Ти знаєш, напевно, що ні. Це... Ні, не хочу я бути депутатом, давай просто представити нашого сьогоднішнього гостя. Світлана Трофимчук, доброго ранку. Доброго утра. Адвокат, член громадської організації «Українське юридичне товариство». Так. Так, ну давайте з першого ж питання розпочнемо про актуальне. Зараз у моді, от ми тільки вчора, коли готувалися до ефіру, говорили з Ангеліною, шлюбні контракти. На вашу думку, це правильно, чи, можливо, все ж таки слід повернутися до тих традицій, коли про це навіть і мови не було? Я от категорично підтримую динамічне розвиття шлюбних договорів в Україні. Ми йдемо, скажімо так, путем уже європейським, так. І дійсно, тобто, якщо раніше це були якісь точечні варіанти, навіть не було судебної практики в великому об'ємі, на сьогоднішній день вона вже є, брачні договори набирають обороти. Касательно от возрастної групи, яка чаще всього обращається, ну, вот я могу сказать из своей практики, это ребята, которые уже там второй-третий раз решили создать семью, либо это родители совершенно юных детей, которым там по 20 лет, а родители более прагматично смотрят, любовь любовью, особенно если эти родители состоятельны, они хотят перестраховать риски своих детей, и обращаются они путем там подарка на свадьбу, вот были, да, брачные договоры, да. Поэтому эта динамика у нас набирает обороты, и я думаю, это как раз о любви, потому что очень многие говорят, вот клиенты меня спрашивают, как я могу ей либо ему предложить чувства и прагматизм. Это не прагматизм, вот на мою точку зрения, если это любовь, то почему бы не подписать брачный договор? Как раз наоборот, имущественные права, которые по нашему законодательству, только имущественные права мы можем указывать в брачном договоре, соответственно, это о любви. Если я тебя люблю, почему бы нет? Так, добре, тоді я наведу тобі ситуацію із життя. У мене є знайомі, так, і зі сторони нареченої запропонували підписати шлюбний контракт, а чоловік, майбутній чоловік сказав, добре, я його прописую, але за однієї умови, що те все, що ми наживаємо разом, те ми не ділимо навпіл. Такого не буде. Тобто я працюю більше, і за мною залишається все майно. Ну, не знаю, чи ми можемо указати в брачному договорі, що на кого оформлені правоустанавливаючі документи, тот і є, ну, титульний собственник, да, і собственник даного об'єкта имущества. Звісно, брачний договор можна признати недействительним, можна признати определенні частини його недействительними. Но, опять же, це волеизъявление двох сторон, і якщо как бы, жена согласна на такі условия, да, вони указуються в брачному договорі, нотаріально звіряються і вперед. А взагалі цікаво, от є якісь сталі форми, наприклад, деякі пункти, які обов'язково вписуються в цьому брачному договорі? Чи все ж таки вони формуються в залежності від того, що хоче пара? Однозначно, чого хоче пара, ну, є, відповідно, там є норми сімейного законодавства, на які гражданського йдуть ссылки обов'язково в договорі, але це, опять же, слідує їх договоренностям, да, касательно вот того же имущества, хто працює, тот може написати, що там, да, якщо, опять же, вони договорились, да, на кого правоустанавливающие документи, соответственно, тот і является собственник. А дивіться, мені цікаво, якщо, наприклад, пара розлучається, ось, і не було брачного цього домовленості, цікаво цей процес. У вас були якісь такі суперечливі ситуації, коли до вас приходять пари, там розлучаються, починають ділити майно, і ось... Конечно, колосальне кількість кейсів в производстві було і є. Если нет брачного договора и нет волеизъявления мирного урегулирования, мы идем в судебном порядке, делим это имущество. Если не было брачного договора, но пара в мировом поле готова решить имущественный вопрос, мы также можем как аналог, это намного быстрее, экономически целесообразнее, соответственно, психологически легче. Заключается договор раздела имущества между супругами, он подлежит нотариальному заверению. Это как бы аналог брачного договора, но опять же главное условие, обе стороны должны быть согласны. Свет, хочется уточнить у тебе такий момент. От яка практика повинна бути у адвоката, щоб клієнт зрозумів, що він компетентний? Я потім поясню, до чого я. Ну, от ви знаєте, сказати, що це должно бути там 5-10 лет, не можу сказати, тому що іноді адвокат, який там до цього працював в суді, в прокуратурі, в правоохоронних органах, який непосредственно, ну, активно займався юриспруденцією, опять же, якоюсь определеною отраслю права, і потім він здає екзамен, отримує свідчення адвоката на право зайняти адвокатською діяльністю, і у нього там срок цього свідчення – год, це не факт, що він менш компетентен, ніж той адвокат,
адвокат, который сдал 10-20 лет назад экзамен, но практиковал меньше. Поэтому здесь ну, такая, нельзя сказать, что вот 5-10 лет практика, и значит этот адвокат компетентен. Но из рекомендаций очень важно, если адвокат говорит, что он специалист во всех отраслях права, значит он не специалист вообще. Да? Каждый адвокат специализируется на определенных, у каждого свои там, нишевые да, практики, в которых он специалист. Да? И если, вот как бывает, молодежь приходит на собеседование, и там 20 лет, он только со студенческой скамьи говорит, я специалист там, семейное, уголовное, административное, хозяйственное, я слушаю, говорю, ну тогда мне стоит у вас подучиться, потому что я не могу задекларировать, что я спеціаліст во всіх отраслях права. Ось взагалі то до чого питав. Буває так, що їдеш в метро, так просто зі смартфона піднімаєш голову, а там рекламка, значить. Я адвокат з таким-то досвідом 20 років, можу розвести вас з вашою дружиною. Сопроводить бракорозводний процес, прошу прощення, тому що адвокати не розводять, а сопровождають. Так, я зрозумів. От, дивлячись на такі реклами, просто є люди, які, о, він мені потрібен. А я так дивлюсь, ну немає до нього довіри. Ну тут смущають. Може, ну є певні моменти. Угу. Ну от в 21 веке у нас Google в помощь, да, очень много есть отзывов. Я всегда настоятельно рекомендую, плюс там через одно рукопожатие очень многие знакомы. Есть в окружении у знакомых какие-то юристы, и если там, опять же, в зависимости от того, какая стоит задача у клиента, да, нужно найти адвоката по семейным спорам, по уголовным, по хозяйственным, да, то есть непосредственно запрашивать его профессионализм в этой задаче, которая стоит у клиента. Я зрозумію. Дивіться, хочеться ще поговорити взагалі про період локдауну. Так? Дуже багато було статистики про те, що пари навпаки сходилися, що пари розходилися. На вашому досвіді чого переважало більше? Ну, на моем личном опыте в производстве, вернее, кейсы, которые проходили, да, увеличилось количество разводов, не все выдержали 24/7. Пребывание на одной территории. Опять же, все зависело еще от трудодеятельности. То есть у многих же людей образ жизни не поменялся кардинально. Да, там банковские работники, торговые. То есть у кого остался прежний образ жизни, но тот, кто был 24/7 вместе, особенно если это там не частные дома были, а квартиры, было маленькое пространство, маленькие дети. Ну, конечно, испытания прошли не все. Знаете, хочется еще поговорить про такую какую-то здесь жіночу, можливо, хитрость, про такие життєві ситуации. Часто у жінок там с чоловіками немає цього шлюбу. Цієї домовленості, і потім в якийсь момент вона вирішила з ним розлучитися, приходить, каже, от у нас немає, але допоможіть якось вирішити це питання, щоб от у мене там було те, що у нього є. От приходять такі відчайдуги? Звісно, приходять, навіть не обов'язково перебуває в бракі, тому що на сьогоднішній день, якби громадянський брак, ми можемо в судовому порядку встановити його, да, факт сумісного проживання одною сім'єю і ділити імущество. Ого. І, звісно ж, є маса, ну, скажімо, не хитрості, а рекомендації. От якщо там дівчина живе з парнем, да, вони ж живут на одной территории там год, два, три и ведут совместное хозяйство, они все обращают внимание на такие мелочи, чтобы потом в судебном порядке доказать этот факт совместного проживания. Да. Это там вызов курьеров непосредственно по этому адресу, соседи, да, которые в статусе свидетелей приходят, дают показания, что действительно видели, что эта девушка проживала на этой территории этого парня, и, соответственно, мы уже потом в судебном порядке устанавливаем факт совместного проживания и делим имущество. То есть, даже когда пары начинают жить разом, краще звертати наперед, як то кажуть, думати і прораховувати. Пойти на опереження, звісно. Так? Вау. Супер, я оце цього не знала. Зараз, знаєш, дуже важливий інсайт. Друзі, будь ласка, зверніть на це увагу. Хочеться також поставити запитання з приводу того, от я розумію, коли клієнт може змінити адвоката, так? Ну, щось просто не підійшло. В яких випадках адвокат має право змінювати клієнта або відмовитись від нього? Ну, согласно нашого законодавства, закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, ми не можемо відказатися від клієнта. Клієнт може відказатися від нас, да. Так. Ну, конечно, некоторые коллеги создают определенные условия, да, чтобы клиент от них отказался. Но поэтому вот всегда даже там молодежь, которую я воспитываю, учу, то есть очень надо взвесить, да, все за и против, для того, чтобы понимать, берешь ты в производство этот кейс, либо нет. Насколько к тебе откликается этот человек, насколько тебе близка его позиция, насколько ты ему веришь. Особенно в уголовных кейсах, когда адвокат верит своему клиенту, что он невиновен, соответственно, стратегия защиты, она набирает намного больше обороты для того, чтобы был оправдательный приговор. Слухай, а
Якщо я правильно розумію, то з самого початку, перш ніж заключати договір з клієнтом, треба дуже так добре подумати, так, щоб потім... Це, знаєте, такий індивідуальний фактор. Да? Я не можу відповідати за всіх колег, я говорю непосередньо на своєму опиті. Да, я, звісно, на першій зустрічі бесідую з клієнтом, я розумію, що якщо я йому вірю, це немаловажно, якщо не відкликається його позиція, тому що в сімейних кейсах дуже багато, часто відбувають спори, непосередньо ще й по діткам. Определення місця жительства дітей, порядок содержання, воспитання. И стараюсь всегда клиентов посадить за стол переговоров и максимально убеждать, что лучше плохой мир, чем яркая продолжительная война. Потому что иногда, вот, когда эмоции берут верх, люди судятся годами. И денежные средства, которые они тратят, гонорары адвокатов, я говорю, вы лучше их саккумулируете на какое-то образование и развитие детей. До речи, было б логично. Да. Хочеться запитати, провокативне питання. Давай так. Давай. Ти красива жінка. І коли до тебе приходить також жінка, все нормально, наскільки я розумію, там є, можливо, навіть жіноча солідарність. Чи впливає ось ця гендерна історія на взаємозв'язок з клієнтами? Влияет, я бы сказала, точечно, исходя из своего опыта. Очень часто, если мужчина по семейным спорам, мой клиент задает вопрос: Светлана, у вас не сыграет женская солидарность? Не буду ли? Так. Да, у меня всегда одна позиция, даже если там в ходе уже оказания адвокатской помощи я понимаю, что не каждая позиция моего клиента откликается мне, то есть как человек я могу ее не воспринимать, но как адвокат, если я уже взяла это дело в производство, я буду, конечно, за него идти до конца. Угу. Дивіться, так само хочется трішечки цю провокацію ще поковиряти. Якщо, наприклад, дивитися світовий досвід, дуже багато адвокатів, які мають своїх клієнтів, вони бувають інколи недобросовісні. І через те, що адвокат вже погодився співпрацювати з тією людиною, навіть коли він десь там бреше, вони мають відстоювати його права. Що ви скажете з цього приводу? Чи є таке популярне у нас в Україні, і взагалі, як ви думаєте? Я прошу прощення, уточніть вопрос. Тобто, якщо адвокат бере в производство діло, а потім в ході виявляється, що ця людина була не дуже добросовісною, але ви вже взяли в хід цю справу. Якщо вже взяли, треба доводити, звісно, до кінця. Але це моє мнення. Так, звісно, є різні там уловки, якими пользуються колеги, але от моя позиція, якщо ти вже на берегу договорився на старті, то однозначно потрібно кваліфіковано довести клієнта до логічного завершення спору. Це, знаєте, дві сторони медалі. Коли ми, наприклад, беремо на себе якусь певну відповідальність, ми маємо донести це до кінця. А от якщо людина вчинила серйозний злочин, і ви розумієте, що це ні в які рамки не лізе? Возможно, у кожного є адвоката категорія діл, які вони не хочуть брати в своє производство, не тому, що вони не спеціалісти. Касательно мене лично, я практикую в уголовній практиці достатньо давно, але є дві статті Уголовного кодексу, які я ніколи не беру в производство, це ізнасилування і вбивство. Так, дуже часто буває, мені розказують, що там підставили. Я говорю, окей, колосальне количество достойных коллег, я рекомендую кого-то из коллег, и коллега работает, и там уже виновность либо невиновность доказывает. Но я даже не хочу разбираться, виновен либо нет. Але ж пропонують не одну тисячу доларів за це, і не один десяток. По-разному буває гонорар, да. Буває так. Слухай, хочеться також уточнити дуже такий момент. Знову ж таки, підемо по провокаціям. В адвокатській діяльності, колись б мені сказав один мій знайомий, це як на війні. Тому що ти можеш взяти, наприклад, клієнта, і все нормально, потім приходять до тебе друзі з іншої сторони, опоненти, і дають тобі вибір. Або ти валиш це діло, і в тебе все нормально, тобі навіть бонуси дадуть. Або ти не доживеш до засідання суду. Як діяти адвокатам у цій ситуації? Были в практике у меня такие случаи, когда делали предложения достаточно разного характера. Я пыталась договориться, на любую силу можно найти силу другую. Так. Цікаво. Тобто, все ж таки, якщо я правильно розумію, це все діє. І досі? Звісно, це достатньо вже давня практика, коли намагаються перекупити опонента, пропонуючи різні опції, як гонорари, так і інші послуги. Так, хочеться також продовжити. Про великі суми ми поговорили. Чи є якісь справи, які ти можеш вести, наприклад, безкоштовно? Чи є якась консультація? Безусловно. Колосальне кількість діл за свою практику я веду пробоно, но я выбираю лично эти дела. Это касательно деток-сирот, которым я помогаю, каким-то малоимущим, одиноким женщинам, которые оказались в очень тяжелой ситуации. Я понимаю, что я могу помочь, и у человека нет возможности оплатить. Я, конечно, и качество работы от этого не влияет. Но просто моя позиция, что нам дается ремесло не только для того, чтобы зарабатывать деньги, а еще и просто помогать людям. Робити світ кращим. Да. И тут є один такий момент, згідно нашого суспільства, іноді допомога, яка не коштує ані копійки,
вона сприймається як те, що ну він мені должен. Ну знаєш, чи було таке, чи все ж таки люди цінують? Я не можу сказати однозначно. Ну, где-то, наверное, 50 на 50. К сожалению, не всі оцінюють, но ті, які оцінюють, вони бувають настільки вот, зеркалять і дають більше как бы, обратно позитивних емоцій. Поэтому з бумерангом вже нельзя договориться. Ты это одно из основных моих правил. Поэтому что посеешь, то не пожнешь. Посеешь маленькое зернышко, а возьмешь большой плод. Как добро, так и зло. А у адвокатів є свої повір'я? Традиції, можливо. Традиция, конечно, день юриста и день адвокатуры, который мы собираемся отвечать. Ну, каких-то таких примет особых нету. Конечно, там перед какими-то процессами, переживания, там, ну, опять же, там, может кто-то обращает внимание на черную кошку, я на черную кошку не обращаю внимания, то есть я всегда рассчитываю на себя, на свои силы, знания, опыт, мудрость, ну и честность. Знаєте, що дуже часто кажуть, що жінки, вони нібито їхнє місце на кухні, а жінки потім беруть владу в свої руки. От цікаво, чи не зіштовхувалися ви з цією несправедливістю? Чи не казали вам, чи що ми не дуже довіряємо вам, що ну тому, що ви жінка? Все ж таки, чоловік він більш досвідчений в цій справі. А вы знаете, просто в моем производстве клиенты меня не находят в интернете. Да, это какие-то рекомендации. Ну, а поскольку я уже давно в практике, то рекомендации клиента, который отработала кейс, он доволен, он меня рекомендует, и, соответственно, он уже обо мне говорит, что там ты не смотри, что она там красивая, она еще и умная, и за своих клиентов она рвет до конца. Дивіться, ще мені цікаво, от буває інколи ж приходять люди, вони думають, що їхня проблема, ну, от просто найголовніша проблема всього світу, і вирішити можете її тільки ви. Але по факту ви розумієте, що це розмова між чоловіком і жінкою, яка вирішить усі їхні суперечки. Чи бувають такі ситуації? Звісно, бувають, тому я дуже часто ініціюю по сімейним спорам, коли ко мені приходить незалежність, там, мужчина або жінка, я завжди приглашаю предполагаемого оппонента на встречу. Говорю, давайте просто встретимся, поговорим. Возможно, у меня получится. Ну, поскольку у меня еще есть там базовые навычки медиации, да, и они помогают, да, вот в регулировании семейных конфликтов. И очень часто, когда приходит пара вместе, мы финализируем договором и не идем в суды, и подписываем мировые разнообразные документы. Клас. Тобто ви за цю справу братися не будете, правильно? Ні, звісно, не буду, тому що ну, є гонорар там фіксований, почасово воно по-разному формується, але якщо ми там робимо якусь роботу, сопровождаємо нотаріуса, тобто ми тоді формуємо гонорар, бюджет і оголошуємо клієнту, але ми не йдемо на роки в суди. Фух, так, інформація тяжби, сьогодні. Не кожному до снаги. Світлана, ми тобі дуже дякуємо. Друзі, у нас Світлана Трофімчук у студії, адвокат, член громадської організації «Українське юридичне товариство». Ну, наскільки я розумію, цей відеоролик, який ви тільки що подивилися, вам сподобався. А на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. Варто підписатися. І для того, щоб завжди бути в курсі подій, не забудьте поставити ваш коментар, бо вони для нас дуже важливі. Дзенькнути в дзвіночок, щоб завжди бути в центрі усіх найголовніших подій світу. We'll be right back.